Акцію протесту «Захист країни не злочин» влаштували учасники бойових дій на Донбасі під будівлею обласного управління поліції. У руках мітингувальники тримають транспаранти з надписом «Свободу патріотам». Також вони запалили фаєри із кольоровим димом. Таким чином учасники мітингу висловлюють свою підтримку 16 підозрюваним у нападі на автобус організації «Патріоти за життя» у Харкові 27 серпня. Сьогодні ми зібралися для того, щоб підтримати хлопців, яких затримали під Харковом. Ви всі чули цю подію. І хочемо зазначити, що більшість новин та всяких блогерів льють на хлопців грязь, бо вони є відвертими робінгудами, тому що вони відбили атаку сепарів. Озброєний 30-річний житель Кіровоградщини пограбував 17-річного підлітка у Києві. У людному місті чоловік вистрілив у повітря. Потім, погрожуючи пістолетом, вимагав у неповнолітнього гроші, той віддав йому 500 гривень. Після цього нападник залишив місце злочину. Чоловіка затримали правоохоронці завдяки відео, яке зняли очевидці. Київська прокуратура повідомила зловмиснику про підозру. Затриманому чоловіку наразі інкримінує частину 1 статті 187, це розбій, санкція якої передбачає від 3 до 7 років. Наразі він очікує судового засідання, забрання запобіжного заходу. Прокурор у судовому засіданні буде просити взяти його під варту. Замалював подвійну суцільну на дорозі кропивничанин у провулку Училищному. Зробив він це, аби зручніше було заїхати у двір. Чоловік пояснив, така розмітка є недоречною напроти в'їзду, тому, взявши відрозі смолою, замалював її. Порушення помітили патрульні, які їхали повз. На 41-річного кропивничанина патрульні поліцейські склали протокол за частиною 1 статті 139 КУПАП, тобто пошкодження засобів регулювання дорожнього руху. А також зобов'язали відновити дорожнє покриття до початкового стану. Надалі складений протокол буде переданий до суду. Близько 40 кілометрів доведеться об'їхати по об'їзній Кропивницького через капітальний ремонт мосту поблизу села Новопетрівка. Про це повідомив начальник відділу ремонтів Служби автомобільних доріг області Олексій Донченко. Перекрити міст планують всередині вересня. Вантажівки зможуть рухатися лише по об'їзній. Легковим автомобілям об'їхати дану ділянку можна буде через села Соколівське і Черняхівка. На час ремонту дорожники обіцяють облаштувати об'їзні шляхи знаками. Нині тут встановлюють тимчасовий пішохідний міст. На капітальний ремонт мосту передбачили 16,5 мільйонів гривень. Роботи планують завершити до кінця листопада. Згідно проєктної документації, на даному об'єкті буде повністю мінятися перегонові будови, тобто всі балки ми замінимо на нові, опори будуть укріплені. Після завершення монтування нових балок буде влаштовано нову монолітну плиту, гідроізоляцію та нове покриття відповідно із перильним огородженням, тротуарами, дорожніми знаками на підходах. Православну церкву України розпочали самотужки будувати жителі Новомиргорода. Ініціював будівництво священик із Криму Степан Катькало. 2 роки тому громада придбала земельну ділянку по вулиці Соборності за 4 тисячі доларів. Близько 1,5 роки виготовляли документацію, а в серпні цього року розпочали будівництво. Кошти ми збираємо пожертви, те, що в нас в храмі збирається. Частину благодійники допомагають, це наші фермери, підприємці. Власними силами будуємо. Із Криму в Новомиргород Степан Катькало приїхав 5 років тому. Там разом із батьком збудував 2 церкви. Каже, переїхав, коли почався Майдан. Тут утворилася громада якраз в період Майдану. От під час тих буремних подій в Києві люди захотіли мати свою церкву. І тут утворилася громада, які потребували священика, і єпископ мені сказав, що от громада є і потребує священика. І я приїхав сюди на зустріч, ми тут відслужили водосвятний молебень, поспілкувалися, провели збори. І от з того часу ми маємо вже тут повноцінну громаду. Поки будується храм, служби проходять тут, у коридорі колишнього міського будинку культури. Так уже впродовж 5 років. Ікони і рушники принесли самі прихожани. Кожної суботи і неділі сюди приходять помолитися близько 30 місцевих жителів. Прихожанка Людмила Басенко згадує, приміщення для тимчасового богослужіння облаштували всією громадою. Тут були голі стіни, ну, як звичайно, убите приміщення. Всі наші прихожани знеслися,
хто портьєри, хто занавески, хто коври. Кожний старався внести свою якусь маленьку частинку. Зібралися, вимили, пофарбували підлогу. Гляньте, які хоругви повишивали. Іконостас священик Степан Катькало виготовив власноруч із дерева. Каже, на це витратив понад 2 тижні. Саму різьбу то я малював, вирізав. Ну, це було зимою, тому що літом я на пасіці і займаюся бджолами. А зимою є час помалювати, є час взяти різці до рук і вирізати якусь різьбу. От. У мене тато, він був колись заслуженим майстром України з різьби по дереву. От, і тому воно передалося просто генетично. Я ніде не навчався, але частково бачив роботи батькові, як він виконував цю роботу. Храм, який почали зводити, розрахований на 100 чоловік. Відповідальний за будівництво – Анатолій Басенко. Нині тут риють котлован. Сьогодні другий день нашої роботи. І думаю, що до вечора ми закінчимо копати котлован, а далі буде вже планіровка, бетонна підготовка і так, як по проєкту, будівництво підвалу. Особливість – це церква в українському стилі бароко, українське бароко. Такої церкви, мабуть, у Кіровоградській області ще немає. На зведення храму потрібно 4 мільйони гривень. Якщо ці кошти громада збере, то будівництво планують завершити за 3 роки. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Капсулу часу, яку півстоліття тому залишили школярі своїм потомкам, відкрили в Олександрії. Подарунки від комсомольців 1970 року збереглися неушкодженими. Це краватка зі значками жовтонят, піонерів і комсомольців, лінійка, циркуль, транспортир та фарби. Також серед подарунків – зошити в обкладинках всередині з промокашкою для чорнила. А ще акуратно запаковані газети, які друкували того року. І листи із побажаннями. Вам, комсомольцям 2020 року, можливо, доведеться підкоряти Місяць та чи Венеру, Марс чи Сатурн. Можливо, нашим внукам-комсомольцям 2020 року комсомольські квитки будуть вручати на Місяці чи Венері. Хай образ героїв надихають вас в боротьбі за мир і дружбу народів. Хай героїка перемоги переростає в героїку творення. А якщо ворог знову зазіхне на нашу радянську землю, хай ваша молода сила і міць, ваша палка любов до рідної вітчизни – переліться у новий безсмертний подвиг. Єдиній за багато років у Кропивницькому четверні сьогодні виповнюється півроку. За цей час Діана, Мілослава, Єлизавета та Вікторія Валіхновські виросли у 7 разів. Анастасія і Владислав кажуть, дівчатка повністю змінила їх життя. Тепер кожен день молодих батьків схожий на квест. Бувам, коли засипають, потрібно покалихати, держимо одну, там калишимо, вторую ногою калишимо, кроватку. Ну, тобто ноги, руки всі задіяні завжди. Тобто, навіть говориш, мені би 4 руки, мені би 4 ноги. Аби впоратися із усіма обов'язковими задачами, Анастасія і Владислав винайшли власні лайфхаки. Зокрема, іграшки, подаровані міським головою Андрієм Райковичем, допомагають батькам одночасно годувати доньок. Ритуал назвали «годування з ведмедями». Ці мішки, які нам подарили, будучи в роддомі, отак нам, ми отак беремо в лотик, отак підставляємо. І всі дружно вчетвером кушаємо, так, дать? У кожної дівчинки своя пляшка відповідного кольору. Ліза у нас жовтий завжди, Діана розовий чи красний, Віка фіолетовий, Міла зелений чи синій. Ну, от як-то так з народження ми думали, як ж їх розрізняти, це по цвітам. Навіть можете звернути увагу, у них всі соски по цвіту. А ось зараз вже більш вони взрослі стали, ми їх стали відрізняти. Щомісяця на найнеобхідніше для дітей витрачають від 20 до 30 тисяч гривень. 10 із них потрібно лише на підгузки. Соціальної допомоги від держави не вистачає, констатує чоловік. Денег не вистачає, звісно, ну нічого, знаходимо вихід, заробляємо, там підробітки і так далі, тому подобне. Державні кошти покривають якусь одну частину постійно, ну, наприклад, або памперси, або там смісі, наприклад.
Родина Валіхновських мріє про нове житло. Нині мешкають в квартирі площею 40 квадратних метрів. Дівчатка ростуть, і місця для усіх бракує. До того ж, влітку там неабияк спекотно. Відтак, користуються нагодою і як сьогодні гостюють у батьків, каже Анастасія Валіхновська. Стучимся во всі двері. Вот поэтому мы ездим частенько вот к маме, у нее частный дом. Конечно, мы здесь не живем так, как здесь живет еще две семьи. У меня есть старшая сестра. Периодически ездим сюда, потому что свежий воздух, есть свежий воздух. То есть где-то там погулять. Не так жалко, там очень жарко в квартире, душно, дети психуют. Попри труднощі, в родині Валіхновських не втрачають оптимізму та почуття гумору. Як життя? Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у п'ятницю 4 вересня переважатиме погода з мінливою хмарністю, вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер вночі змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду, вдень північно-західний зі швидкістю 7,12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 25 до 27 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.